Шановні депутати, замість системи фракції «Батьківщина» у Хмельницькій міській раді, ми ініціювали сьогодні скликання позачергової сесії. Це в зв'язку з тим, що в місті Хмельницькому почалися недозволені факти захоплення приміщень міської комунальної власності. Того надбання територіальної громади 240 тисяч мешканців міста Хмельницького. Тому ми сьогодні ініціювали цю сесію для того, щоб дати цим фактам оцінку і прийняти відповідні рішення з дорученням до відповідних органів про те, щоб такі факти в місті Хмельницькому більше не повторювалися. Крім того, хочу нагадати, що захоплення приміщень починалося і на сході, в Луганську і Донецьку. Тому ми не можемо в місті Хмельницькому допустити того, щоб приміщення територіальної громади захоплювали самовільно в неустановлений законом термін. Друге, шановна Сергій Іванович, я шановні депутати, я хотів би ще додатково внести ще одне звернення на розгляд сесії міської ради і його я буду позначити. Добре, тоді порядок денний, є пропозиція прийняти за основу, так, ставлю на голосування.